ось річка Уж, і тут у Ужгороді найдовша липова алея в Європі. Ми зараз на неї йдемо. До речі, тут облдержадміністрація і є зручна вбиральня, якщо що, можете відвідати. Сюди реально варто піднятися. Захоплююче, особливо під захід сонця. Таких гір всіляких і небо таке гарне на заході сонця. З оглядової площадки можна побачити пів Ужгороду, і це захоплююче видовище. Це крутяк! Ми так. Разом з Надькою. Так, ми дуже любимо Ужгород. І Терешунку. Від цієї краси аж серце тріпоче в мене так. Дуже красиво. Тут можна оглядати. Ужгородському замку сім'ї Шернбернів. На жаль, ми трошечки пізно прийшли і ми вже все не побачили, тому радимо раніше вам приходити сюди. І будемо завершувати свій тур по Ужгороду. З вами була Доступна UA, Надя Джолах, Ірина Мадер і Дмитро Щебутюк. Всього вам найкращого! Приїжджайте! Приїжджайте!